Участь у гандбольному Кубку Полісся беруть 8 команд із 7 областей України. Позмагатися за трофей до Рівного завітали дівчата із спортивних шкіл Львівщини, Сумщини, Буковини, Тернопільщини, Закарпаття та міста Києва. Сподіваються на перемогу і господарі Кубка Полісся – рівнянки. У нас були тренувальні, ми грали дуже довго, і ми були на різних змаганнях. І підготовлюємося. Ми маємо зайняти перше місце. Для тренера гандбольного клубу «Рівне» Юрія Басюка важлива все ж не стільки перемога, як ігровий досвід. Адже гандболом його 10- та 11-річні підопічні займаються зовсім недовго. Приїхали там постарші дівчатки, привезли її. Ну, кожен тренер вирішує свої задачі. Ми будемо виступати третім-четвертим роком. Тому в результаті, так говорю, ми будемо старатися, як може вийти, зіграти. І побачимо, над чим працювати далі. Конкретних завдань на Кубку Полісся не ставить перед своїми дівчатами і наставник команди другої столичної спортшколи, заслужений тренер України Валентина Цехус. Дітки вчаться грати, дітки дружать, дітки бачать гандбол. Вони повинні обкатку проходити, бачити, як діти грають в гандбол, дуже мати на меті бути кращими гравцями і виконувати те, що їм каже тренер. Обидві команди, зрештою, так і не продемонстрували чемпіонських амбіцій. Команди Рівного та Київської ДЮСШ номер 2 зустрілися у грі лише за 5-те місце. Виграли матч столичні гандболістки 9-7. Рівнянки ж задовільнилися 6-ю позицією. Втім, за словами Юрія Басюка, це лише початок відродження гандболу у Рівному. Благодаря нашому бившому руководству, тут обласному, яке вбило нашу команду, яка була в вищій лізі, тепер ми не можемо, зараз будемо з нуля все починати обратно. Це знову 6 років, 7-6 років. Нове руководство, облспорткомітет нам вже повернулись, як говориться, лицом. От помогли нам призи, з призами дуже хорошими. От, школа допомагає наша, теж вже має, це від міста ми маємо. Нам дають вже пару там, тисяч на поїздки. Роман Сврида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».